Теплячий парафін ми заливаємо в банк. Плавленим парафіном з воском заливає підготовлені ємності для окопної свічки волонтерка Оксана Осядла. Робити їх для військових на фронт жінка почала із початку повномасштабної війни. Цьогоріч передала вже 3146 свічок. У минулому році – понад 10 тисяч. Чоловіку ми дали кубійники. Почалася війна, ми повернулися сюди, в Україну, допомагати, нас звільнили. Ось так виходить заготовка на окопну свічку. Оксана Осядла розповідає, із церков їй віддають використані свічки. Батюшки передають, бо це теж також плавиться. Воно додається все туди і плавиться. А це от баночки, які я сортую, кручу, і взяли і поїхали. Парафін та бджолиний віск жінка купує, зокрема, за гроші, які скидають люди. І багато хто через TikTok, через Facebook, то есть інтернет робить своє. Ти показуєш, я мушу звітувати, дякувати людям за їхні донати. Я скидаю відео, що мені привозять парафін. Потім, коли заливаюся, ввечері скидаю, от моя використана робота, я за день два мішка заливаю, це 50 кілограм. За словами Оксани, потреба в парафіні є постійно. З одного його кілограма виходить 3-4 свічки. Ми замовляємо в Дрогобичі, в надійному місці, по 100 гривень за кілограм. Зараз от привезли два дні назад 350 кілограм парафіну. Обов'язково потрібно віск. Віск додавати, бо опа, воно не буде гріти, якщо буде без воску. Віск бджолиний обов'язково, бо сама свічка з парафіном тільки світиться. Нагрівається, бачите, він аж підкипає. Зараз подивитися, як він нагріється взагалі. Розтоплює віск та парафін Оксана Осядла на грубці, яку власноручно змурував її чоловік, навмисно для виготовлення тут окопних свічок. Давайте дамо вогню, щоб воно скоріше нагрілося. Що робимо для наших хлопчиків, щоб вони зігрілися. Велика їм подяка. В день волонтерка виготовляє від 250 до 300 свічок. Бляшанки приносять люди вже чисті. Минулого року їх збирали на смітнику та мили. У магазинах жінка бере картон, з нього ріже, гніти та формує заготівку під свічку. Отака маленька окопна свічка горить 2-2,5 години. Оця горить 5-5,5 години. Різних розмірів. Багато хто ще в бліндажі хоче запалити, так? А багато хто маленька. От це карманний варіант. Це, що я казала, що 2-2,5 години горить. Карманний варіант, коли вони йдуть на завдання, кинув в карман, він навіть собі може загріти, як руки, так само і загріти чашку води, якийсь чай собі зробити. У посилку військовим, окрім свічок, Оксана кладе подарунки, які передали школярі, солодощі та малюнки, а також ляльки-мотанки, які виготовляє сусідка. Минулого року Оксана робила свічки разом із чоловіком. Цьогоріч він працює, а жінка продовжує волонтерити. Залишилась одна, хай я може буду менше робити кількість, але я не здамся. Я буду працювати до самої перемоги. Оксана Осядла каже, військові вже знають її та замовляють окопні свічки. На фронт жінка їх передає ящиками. Вікторія Мельник, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельниччина.